Отже, продовжуємо випуск «Майдан ТБ». І зараз про те, що ж ми будемо робити з тими посилами, які нам вже посилаються з Франції, Німеччини, навіть Сполучених Штатів. Чи помиримось ми дійсно з тими бандюками на Донбасі? Будемо говорити про це з нашим експертом, політологом Валентином Гладких, який, мабуть, що, послухавши Глену Андріївну, теж позаздрив авіаторам, що у них такий порядок. Так. Ну, зазвичай в тих сферах, де є прямий зв'язок між організацією, професіоналізмом і безпекою, і життям людей, зазвичай значно більше є людей розумних, компетентних і професійних. Ну, тому що від цього залежить реальне життя. А там, де можна займатися демагогією і популізмом, ну, зазвичай в політиці це і є притулком для людей, які не знайшли себе в інших і не реалізували себе в інших професійних, скажімо так, сферах і галузях. Мені, наприклад, дуже смішно бачити, коли людина є там радіофізиком, чи там електронщиком, чи авіатором, і ніколи не працювала за фахом, або там працювала десь невідомо де, невідомо ким, але робить себе вигляд, що він великий фахівець і працює там в Верховній Раді, чи в уряді, чи ще десь. Тому що там немає чіткого критерію ефективності, тому що він, так як так, не настільки очевидний. І це проблема. Значить, от те, що зараз посили від Керрі, від Оланда, від Меркель. Це ознака втоми Європи від того, що у нас ні реформ, нічого, так би мовити. Як це розуміти? Тому що штовхають прямо вже виконувати Мінські угоди. Я розділив це питання на два. Перше, безумовно, є якась втома і певне розчарування від відсутності результатів проведення якихось реформ і модернізації України. Тобто люди фактично були втягнуті в ситуацію, яка їм абсолютно була не потрібна. Це тільки росіяни думають, що тут в Україні комусь було треба змінити владу. Світ повністю влаштовувала та влада, яка існувала до цієї влади. Тому що будь-яка влада мусить рахуватися з позицією і інтересами провідних геополітичних гравців. І Янукович прекрасно це також усвідомлював і грався. Він в першу чергу не влаштовував український народ. І виходить так, що лише український народ був зацікавлений більшою мірою в тому, щоб владу змінити. А сьогодні ми маємо, що український народ також певною мірою втомився і розчарувався в тих людях, які дорвалися до влади на цій хвилі боротьби проти злочинного режиму. Бо немає жодних реформ, немає жодних змін на краще. Я маю на увазі не в економічному плані. З економічними негараздами можна було б миритися, якщо б ми бачили якісь принципові зміни в соціально-економічному розвитку і соціально-економічній ситуації. Це раз. І, по-друге, абсолютно були втягнуті Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, яким, в принципі, це, як грубо кажучи, 100 років було не потрібно. Вони натомість тягнулися, мають негаразди з економічними цими санкціями, мають конфлікт з Росією, який також був абсолютно непотрібний. І, скажімо так, скинути Януковича, ну, посваритися з Росією, грубо кажучи, і мати зараз війну в Європі, це надто дорога ціна. І це треба бути дуже дурним, щоб думати, що хтось в тому був зацікавлений. І вони відчувають, відповідно, ще і роздратування вже потрохи, тому що вони не розуміють, нащо це було їм. Тому, що стосується внутрішньої ситуації в Україні і ставлення до нинішньої влади, ну, це цілком закономірне прогнозування. Чим скоріше, тим їм краще. Так, а що стосується врегулювання ситуації на сходу України, ну, то зрозуміло, що будь-якою ціною, це було очевидним з самого початку, цей конфлікт мусить бути переведений із фази гострого збройного протистояння у будь-яку іншу форму. Ну, заморозити отак от, як ти хочеш. Ну, заморозити, там, я не знаю, врегулювати, відкласти, відтермінувати. Є багато механізмів, але в будь-якому випадку всі зацікавлені, ну, крім Російської Федерації, звичайно, зацікавлені в тому, щоб той конфлікт, принаймні, я маю на увазі, збройний конфлікт, збройне протистояння припинилося і було врегульовано чи там дипломатичними шляхами, там економічними шляхами, будь-якими іншими, окрім прямого військового зіткнення. Тому це, скажімо так, прогнозовано і закономірно. І нема чого дивуватися, тому що самі по собі Мінські угоди і були спрямовані саме на це. Вони були спрямовані не стільки на вирішення конфлікту, скільки на зменшення його інтенсивності і переведення, скажімо так, в дипломатичні річища.
Ну, як багато і ваших колег, і мені здається, що комусь вигідна все ж таки ця війна. От таке протистояння, гроші величезні і сюди йдуть, і з Росії туди, і куди діваються транші МВФ, тут прозорості немає. Міністерство оборони величезні кошти витрачає начебто, але досі ми чуємо про те, що волонтери працюють, і от на них сподівання армійців. Так це є ще однією причиною, чому у провідних європейських там і американців виникає така от не те, що втома, я кажу, роздратування, вже погано приховане роздратування, і відповідно виникає безліч запитань. Куди дівається наша допомога, де ваші обіцяні реформи, і головне, нащо це нам було потрібно. Тому що, я серйозно кажу, я звертаюся до телеглядачів, хочу ще раз наголосити, нікому в Америці не потрібно міняти одного, грубо кажучи, морального урода на іншого морального урода. І американцям абсолютно байдуже, хто сидить в Верховній Раді України. Тобто від заміни там Бондаренка на Найєма, повірте мені, в Америці цих прізвищ ніхто не знає і знати не хоче. Ну, якщо хтось думає, що американці готові жертвувати своїми економічними чи військово-політичними інтересами, ставити під загрозу взагалі глобальної небезпеки і ядерної війни тільки заради того, щоб Найєму підняти зарплату, це абсурд, це треба бути дуже дурним, щоб так думати. Тобто, так. В першу чергу, ми мусимо бути зацікавлені в тому, щоб змінювати свою країну. Поки що ми є, знаєте, те, що не є частиною вирішення, є частиною проблеми. Так от, Україна на сьогоднішній день є не частиною вирішення глобальних проблем, а є частиною самої цих глобальних проблем. Так. Тобто, виходить так, що ми зараз провідний траблмейкер в світі. Тобто, ми створюємо проблеми для інших. Те, що створює проблеми для інших – ну, воно мусить бути якимось чином мінімізовано, ліквідовано і тому подібне. Тобто головне в світі бути чимось корисним, знайти себе в світі. На сьогоднішній день Україна знайшла себе, я не знаю, в якій ролі. Але в тій ролі, в якій сьогодні ми виступаємо, ми нікому в світі не потрібні. І це нормально, тобто це закономірно. Це все одно, що людина там, от я такий великий письменник, чи поет, чи художник, але я пишу, малюю те, що нікому не потрібно. Ну, це твоя проблема. Це стіл, так, це точно. Значить, ми показали це, і нещодавно ця рятувальна операція, на яку штовхнули хлопця, який теж не фахівець, можливо, і пропонував щось раціональне, але було вкладено гроші. Приїхали, не допомогли, не пальці прибігли до літака, думали, що там якась допомога. No. А там два ящики кинули, і ми все. І самі себе врятували. Так що показуємо весь час. От тільки єдиний оптимістичний посил це був від Галини Андріївни Суслової, що авіація все ж таки, і то її треба піднімати. У нас немає представника ВКО, представляє посол, дипломат хіба розуміється на цих тонкощах. І так в усіх сферах. До чого може призвести? І як скоро? В принципі, можуть відбутися зміни. Вони вже назріли. Та вони визрівають тут з самого початку. Давно. Давайте не будемо забувати, що і Україна стала незалежною державою. Державою в результаті того, що в суспільстві, тоді ще радянському суспільстві, накопичилася критична маса людей, які вимагали змін. Тоді одним із варіантів відповіді на запитання, як жити далі, стала виникнення незалежної української держави. І відтоді ми постійно перебуваємо в процесі трансформації. І це також нормально, тому що кожен наступний день ставить наступні запитання. І суспільство буває двох типів. Перше, це ті, хто знаходить адекватні відповіді на виклики часу, як писав Тойнбі, або суспільство, яке ігнорує виклики часу і просто робить вигляд, що все окей, і що це не я, і зі мною все буде гаразд, і якось воно то й буде. От такі суспільства другого типу, вони приречені на зникнення. Українці, на щастя, все-таки демонструють певну життєздатність. Але поки що ми, скажімо так, швидше демонструємо свою готовність не миритися з наявним станом речей, але водночас демонструємо дивовижну неспроможність створювати альтернативний стан речей.
Тобто поки що, да, якщо це погано. Тобто, грубо кажучи, якщо мене не влаштовує ця дружина, то розуму і волі з нею розлучитися у мене вистачає. Або кинути там чоловіка, наркомана і алкоголіка у мене вистачає. А створити нормальну сім'ю з нормальною порядною людиною у мене поки що не вистачає. Вмінь, знань і навичок. Десь ми на такій стадії знаходимося. От зараз ми на такій стадії знаходимося. Я вже говорив, що Майдан – дуже ефективний механізм для того, щоб руйнувати владу і скидати злочинні режими. Але на превеликий жаль, Майдан не може сформувати і створити альтернативу. Тобто Майдан – це механізм, який руйнує, він нічого не створює. А створювати мусять, ну, передусім, те саме громадянське суспільство, яке мусить чинити на тиск на владу, розбудовувати якісь інституції, структури, трансформувати політичну систему. І коли я бачу, що сильні гравці з громадянського суспільства переходять і починають грати на бік влади, яка в Україні є завжди реакційною, консервативною і злочинною, ну, то це є прямим свідченням того, що всі ці сильні, так мовити, громадські активісти, вони сильні лише доти, доки не дорвуться до корита. І вся їхня активність як громадських активістів є лише намаганням показати себе, з метою того, щоб перейти в вищу лігу і вже грати на боці супротивника в еволюції. Це є проблема на сьогоднішній день. На щастя, от ми бачили попереднього спікера, ми можемо сказати, що не скудніла земля руська талантами. Да? Тобто, і слава Богу, що у нас досі є достатньо потужної системи освіти, і генетично поки що ми не всі діти наркоманів і алкоголіків. Тобто, ще поки що є. І науку не знищили, тобто, незважаючи на жебратство. Так, таке, і в принципі, і, скажімо так, є у нас людський матеріал, назвемо так, да, потенціал для того, щоб якісь зміни відбулися. Да? Тобто, якщо ми говоримо там про теорію глобалізації, то виділяють кілька, да, рівнів. Перший рівень – це ті країни, які здатні продукувати інновації і використовувати їх. Другий рівень – це країни, які не здатні продукувати інновації, але технологічно готові їх використовувати. І третій рівень – це країни, які не тільки не здатні їх продукувати, але не здатні навіть використовувати, бо нема інфраструктури, нема людей і тому подібне. Так от Україна поки що, на щастя, належить до першого рівня. Ми можемо не лише використовувати, ми можемо їх і створювати. Так. Але це є інерція, це є спадок Радянського Союзу. Наші університети, наші наукові кадри, наші школи, якщо так можна назвати, це все спадок Радянського Союзу. А 23 роки це лише руйнується, руйнується, руйнується. Не трансформується, а наголошую, так, руйнується. Кожна влада, мені здається, і цю руйнацію, ну, заохочує таким, можливо, таким народом, таким електоратом краще керувати, адже оці зростають ціни, податки, пенсії забираються, зарплатня ніяка, мізерна. І все це виправдовується війною, хоча так, я вгадаю, що це виправдати так однобоко не можна. Інфляція велика, економісти зараз підрахували, що є плюс уже, є у бюджет уже, ну, дуже солідні кошти потрапляють, а в соціальному ми не відчуваємо цього. Можливо, це спеціально? Ну, чи для олігархів все робить? Так, щоб поступово, так, перше, так, що так. Безумовно, будь-яка влада зацікавлена в тому, щоб народ був дурніший і примітивніший за тих, хто над цим народом володарює. Це безумовно, це аксіома, що влада ніколи не буває дурнішою, ніж народ. Якщо ми сьогодні дивимося на нашу владу і вважаємо їх ідіотами, то давайте подивимося на себе і зважаючи на те, що вони все одно розумніші і більш ефективні представники, ніж ми, ну то уявімо собі тоді, хто тоді ми. Це раз. Але є і зворотній бік цієї медалі. Тому що влада, яка займається дебілізацією цього народу, його примітивізує з метою того, щоб полегшити собі панування, вона попадає в пастку. Тому що такий народ і така держава, сформована таким народом, вона не є конкурентно спроможною на світовому ринку. Глобальна конкуренція, вона приречена на зникнення. А разом це означає, що да, з одного боку можна створити дерево якимось гнилим і недолугим, але з іншого боку треба пам'ятати, що вони всі сидять на гілках цього дерева. І коли дерево це перетвориться на труху і впаде, ну, то разом з цим деревом впадуть і вони. Тому це Фуко дуже добре про це писав, коли говорив, що всі соціальні зміни насправді спричинені не тому, що хтось дуже добрим став і розумним, а лише тому, що глобальна конкуренція змушувала людей проводити
ну, ці революції, науково-технічні революції, відповідно, росла кваліфікація робочої сили, тому мусили відкриватися школи і тому подібне. А не тому, що якийсь там барон раптом вирішив для своїх холопів відкрити церковно-приходську школу. Тобто це давно було зрозуміло. І якщо українська шляхта цього не розуміє, ну, вона дуже скоро опиниться десь там на узбіччі магістрального. Шкода, що ми цього не побачимо, бо ми знову ж таки зникнемо раніше за них. І друге запитання, ну, про що говорили, що це навмисно чи не навмисно, там, чи в бюджеті накопичені, чи не накопичені. Справа ж не в тому, скільки грошей є в бюджеті. Якщо в бюджеті нема грошей, то за великим рахунком Національний банк може їх додрукувати. Я умовно кажу, да, є певні процедури, але умовно. Це специфічна організація. Справа не в тому, що кинути ці гроші, підняти вам зарплату, чи мені зарплату, чи бабусям і дідусям пенсії. Проблема в тому, чи є у нас товарне забезпечення під ці гроші. І проблема не в тому, чи є гроші, проблема є в тому, чи є економіка, яка продукує ті матеріальні, духовні цінності, які можуть бути придбані за ці гроші, які ми надрукували чи десь там зібрали. І на сьогоднішній день ми поки що спостерігаємо, що українська економіка перебуває в стані глибокої рецесії і наближається до колапсу. Ну, безумовно, в тому числі, мабуть, і через війну на Сході, так, і, мабуть, дійсно є недолуга там монетарна політика, можливо. І, безумовно, відсутність реформ, і, безумовно, відсутність інвесторів, сукупність факторів. Але, вибачте, ми обираємо владу, наймаємо людей і фахівців не для того, щоб вони нам говорили, все дуже складно і ми не можемо це вирішити. Ми не для того їх ну, приводимо до влади, а для того, щоб вони прийшли і сказали, ситуація дуже складна, ми зробили це, результат буде такий. На сьогоднішній день поки що ми не бачимо ніяких результатів, ми не бачимо навіть якихось кроків, ми бачимо лише риторику. Ми зробимо. Це влада Нострадамусів, які розказують, як буде. Як буде, так. І ну, це що, шляху нікуди. Що ж виходить у нас, в принципі, от, ідучи на Захід, ми в Євросоюз все ж таки йдемо, ми жодної з позицій, які нам запропоновані, ми ще не виконали. І тому от, антикорупційне бюро, якби працювала прокуратура і суди, так уже б щось було. Є сподівання на те, що от після того, як Коломойського потіснили, щось на Ахметова замахнулися. Ну, Фірташ – це свята, по-моєму, корова священна, але і йому щось прищемили трошечки. Буде у нас дійсно держава за нас з вами чи за них вона? Це залежить від нас. Чи зможемо ми змусити державу служити собі, чи ця держава і далі буде використовувати, як використовуватися ну, багатими, да, олігархами, як ми любимо говорити, як апарат насилля, який захищає винятково їхні матеріальні там, і економічні інтереси. Але знову ж таки, що перемагають не добрі, не порядні, не розумні, не ті, хто правий, перемагають ті, хто краще організований, перемагають ті, хто краще згуртований, той, хто більш як сказати, правильно і чітко усвідомлює свою ціль. От такі спільноти перемагають. Спільноти, які просто скаржаться і говорять, що все погано, вони нічого не роблять. Ну, то не роблять, то і не роблять. Ну, хто ти, що, де ти і де, грубо кажучи, там Яценюк. Та думка людей взагалі його не цікавить. Бо він не служить людям, він від людей абсолютно не залежить. Він залежить від міжнародної допомоги. Да, тобто гроші дадуть, звичайно, не дадуть. Звичайно. Відповідно, він виконує їхні вимоги. Він залежить від олігархів. Знову ж таки, чи дадуть гроші, чи не дадуть гроші, чи будуть бунтувати, чи не будуть бунтувати. А від звичайних людей, які ходять на роботу, чи в поле там сіють цю пшеницю, яку потім жаруть всі ці ненаситні істоти, він абсолютно не залежить. Оце є парадокс. І українське суспільство на сьогоднішній день ну, забуває одну просту також істину. Насправді в демократичній державі боротьба точиться не між владою і народом, не між народом і елітою. Боротьба в будь-якому випадку точиться між різними представниками ну, цих елітарних груп. А народ – це лише той ресурс, за увагу і любов, якого який конкурують. Який використовують так чи інакше. І проблема українського суспільства, знову ж таки, вже говорив і наголошую ще раз. Проблема не в тому, що нинішня українська політична, економічна еліта не спроможна вирішити
проблеми українського суспільства і дати адекватну відповідь на виклики часу. Проблема в тому, що українське суспільство наразі не спроможне сформувати іншу альтернативну досі політичну, економічну, соціальну еліту, яка була б спроможна це зробити. Тобто нас всіх змусили грати в гру однією колодою карт, яка вже давно крапльона. Тобто, і ми замість того, щоб взяти іншу якусь колоду карт, ми досі намагаємося тасувати цю колоду. Задаючи був поганий собі цей, питання, став цей. Кого, кого? Кого? Давайте організуємось дійсно. Так, є у нас вже такі кечі організації. І цей процес відбувається. Він відбувається неминуче, тому що сьогодні йде війна. Під час війни відбуваються, проявляють себе якісь військові діячі, так, які там зараз на передовій. Ми їх не знаємо, тому що у них нема часу бігати на ефіри, вони воюють. Але рано чи пізно ця війна закінчиться. А там вже готова буде і ієрархія, і структура, тому що люди вже знають, хто що собою являє в справі. Величезний волонтерський рух, який також вибудовує свою власну ієрархію, свою власну структуру. Там зараз формуються нові політичні які, лідери, які завтра прийдуть до влади. А ми їх не бачимо. Ну і це також закономірно, тому що система себе захищає. Система показує лише тих, хто є в цій крапльоній колоді карт. Розумієте, там всі казирні тузи лишилися, треба трохи нових валітів набрати. Усім іншим ну, набрали вальтов. Так. Ну, показують їх по телевізору. Я вже говорив, скільки на сході воює комбатів? Та безліч. А чому? Так. А скількох комбатів ви знаєте? Я знаю, скільки лише тих, хто став народними депутатами. Тобто наступне запитання, а чому саме цих комбатів раптом ви узнали? Чому не інших? Чим вони саме героїчні? Чи яка? Я не применшую їхній героїзм, безумовно. Комусь це було потрібно. Да, тому що це все є медіафігури створені. Я наголошую ще раз, що нова еліта сьогодні займається реальними справами. Вони вибудовують нові соціальні групи, нові спільноти, і самі ці спільноти і прийдуть до влади завтра. Причому неминуче. Цей режим приречений. Приречений він, зокрема, тому що приречена та економіка, економічна ситуація і база, яка це, його породила. Це найперша, власне, так. Все, тобто, ну, все, це померло. Завтра буде абсолютно інша економіка, відповідно, буде абсолютно інші люди, які будуть домінувати економічно, а отже і політично. Тому наша задача сьогодні – припинити цю війну з вітряками. Розумієте, тобто нема підстав воювати з небіжчиками. Вони вже в минулому. Нам треба зараз зосередитися на вибудові альтернативи. Питання не в тому, я говорив ще, коли був Янукович, проблема не в тому, що Янукович піде. Він піде гарантовано. Проблема в тому, а хто прийде замість Януковича. А ми сьогодні знову продовжуємо зацікавлені. От геть Яценюка, геть Порошенка. Та проблема геть Порошенка, геть Яценюка не є проблемою. Їх не буде вже завтра чи післязавтра. Проблема, хто буде замість Порошенка і замість Яценюка. Чи це буде знову ж таки оці всі дами, чи вальти, чи казирні тузи з тієї самої краплюної колоди? Ті, хто наведуть, звичайно, тут симпатії завойовують через шустерів, через це. Так, але ж голосують, йдуть люди. І у нас, ну, подобається це, не подобається, але у нас насправді є вільні вибори. Тобто у нас реальний результат виборів залежить від виборців. І якщо виборці не хочуть думати головою, а продовжують слухати ці популістські якісь байки, ну, то треба брати на себе відповідальність і говорити чесно. Да, ми ідіоти, тому що ми обираємо і нас обдурили. Ну, обдурили, ну так, ну я не знаю, піди, випій яду. Ні, ну, годі жалітися, дійсно, краще сказати, хто ми такі, і з себе починати. Так, і шлях до знань починається з визнання свого незнання. Шлях до сили позначає. Знаєте, більшість людей потрапляють в спортзал після того, як їх побили на вулиці, чи забрали мобілку. От він зрозумів, що він нічого собою не являє. І він починає так, треба щось змінювати. І він йде в спортзал і може стати навіть колись олімпійським чемпіоном. А якщо в його житті не станеться така ситуація, у нього не відіжмуть мобілу, грубо кажучи, да, десь на вулиці якісь гопніки, ну то може в людини ніколи не виникне бажання піти в спортзал, бо вона буде думати, що вона сильна, потужна, розумна. От зараз ситуація війни – це краще. Котре у нас забирає це. Треба вже зрозуміти. І зрештою піти в бібліотеку, піти в спортзал. Ну, я маю на увазі, так мовити, метафору. Так, і зрештою почати змінюватися. І ніхто не буде, ніхто це не зробить замість нас. Я не можу реально зробити, ну, прийти когось там. Я можу зробити школу. Але я не можу змусити батьків водити свою дитину в школу. Саме туди.
якщо дитина приходить в школу, та, і вчителі говорять, що вчися, а потім дитина приходить додому, а їй говорить, та бери сапу, іди сапай город, а вона говорить, мені треба домашнє завдання зробити, а татко каже, та нащо тобі це вчитися? Вон я вирощую кабанів, торгую на базарі і купив собі там якийсь ланас, я досягнув успіху. Ну, то доти, доки такий підхід, парадигма буде працювати, ну, це смерть. Згадаймо, як змінювалися українські іммігранти в тій самій Канаді, коли вся родина збирала гроші на навчання одному представнику роду. Він вступав в університет, потім, коли він робив якусь кар'єру, він допомагав іншим. І так поступово там один витягував інших. Але один інвестиція одним, в освіту... Навіщо тобі вчитися, нащо тобі там те робити? Треба. Я не знаю. Тобто, все одно впирається в ґрунт. Тобто, ви можете посадити дуже класні дерева на дуже поганому ґрунті, і воно нічого не вийде, плодів не буде. От на сьогоднішній день той соціальний ґрунт, це дуже неприємно, я усвідомлюю, чути більшості, мабуть, наших слухачів, але треба чесно зізнатися, що більшість соціального ґрунту в Україні, ну, вона непридатна для того, щоб продукувати ті продукти, які мають побут на світовому ринку сьогодні. Ситуація складна, але не критична, тому що цей ґрунт, він не є, попри те, що він є достатньо поширеним, він не є тотальним. І майдани це показують, і волонтерський рух це показує, і добровольці на фронті це показують. Тобто в Україні є ті прошарки, да, такого родючого ґрунту, треба його не дозволити знищити, і навпаки, замість цього на пустелю перетворювати, все-таки давайте на оазіс. Так. Але само по собі воно на оазу не перетвориться. Якщо хтось думає, що якийсь там депутат раптом почне думати про народ, не почне доти, доки під Верховною Радою не будуть постійно стояти люди і тиснути на цього депутата. Коли я був в Штатах, мені говорили, ну, конгресмен, так я знаю, де він живе. Він же ж каже, після цього приїде, я ж до нього додому прийду і можу йому розказати, як йому жити далі. А в Україні, на превеликий жаль, вони живуть в одному світі, а ми в одному світі. От доти, доки у нас не будуть спільні проблеми, доти, доки наші проблеми не будуть їхніми проблемами, ці проблеми врешті не будуть. Поки наші діти вчаться в Україні, а їхні в Лондоні, система освіти в Україні реформуватися не буде. Поки ми лікуємося в районних поліклініках, а вони в Ізраїлі, ніякої реформи медичної сфери в Україні не буде. І доти, доки ми відпочиваємо... Нерухомість буде там. Ніякого ЖКХ також не буде. При чому тут ЖКХ тоді? Їм байдуже. Наші проблеми їх не хвилюють. Вони з цими проблемами не стикаються. Я колись поцікавився також одного ясновельможного пана. Ну, добре, кажу, все, ви там начебто, у вас все окей. Ну, але ж от все одно, кажу, ну, у вас дорога машина, у мене дешевша. Але все одно ми їздимо по одним дорогам. На що він мені відповів? Ну, але є різниця, тому що я, каже, за півроку цю машину вб'ю і куплю собі нову машину. Тому мені, в принципі, байдуже, які тут і дороги навіть. От і вся відповідь. Йому байдуже, які тут дороги. Це, йому байдуже, навіть яким повітрям він дихає тут. Бо єдине, що нас урівнює, це те, що ми поки що дихаємо одним повітрям і, грубо кажучи, один випромінювання від Чорнобильської АЕС отримаємо. Але, знову ж таки, вони-то потім можуть поїхати в Ізраїль лікуватися. Вони можуть поїхати в якусь рекреаційну зону відпочити, а ми не можемо. Ми ж бачили, як 2 тижні відпочивали в основному там. Так, да, я можу вам сказати, що минулий тиждень був тиждень роботи в комітетах, і мені здається, що там менше 5 комітетів провели засідання комітетів. Всі протибильовані, всі працювали, всі отримують зарплати. Вчора подивився в Раді, як навіть рухатись не може, такі ситенькі, такі кругленькі, такі, і поважно так, а ми з вами вже не люди, тому що тільки з рівними собі обнімається, здоровкається. І, звичайно ж, ні кворуму не було на багато питань. Та й питання такі розглядалися не для нас з вами. Так що буде все тривати, як Валентин каже, поки ми самі не зрозуміємо, що почуття власної гідності, що ми народ, який має об'єднатися і сам вирішувати свою долю. Ніхто нам в цьому не допоможе і ніхто нас не настановить на цей шлях, якщо ми самі
не будемо щось так, робити. Є американська приказка, що коли влада боїться народ, це називається свобода. А коли народ боїться владу, то це називається тиранія. От на сьогоднішній день у нас в Україні поки що є такий паритет, ще не визначений. З одного боку, ми зараз влади не дуже боїмося, а з іншого, все-таки боку і влада не дуже нас боїться. Попри те, що вже мала досвід двох майданів. Попри все це, влада і досі думає, що в цій країні живуть лише, вибачте, зависи влахи і ідіоти, яких можна безкінечно довго обманювати, розводити і розказувати якісь байки. Так, ну, безумовно, таких людей в Україні багато, але вони не всі, не всі. Тобто є люди, які готові дати відсіч. Розвалили добровольчі батальйони, тому що боялися їх. Так що тут ми з вами маємо дійсно от стати до лав розумних, самостійних, ну, самодостатніх і мати почуття власної гідності. Таке, до якого закликає мій сьогоднішній співрозмовник. Спасибі, Валентина. Дякую. І я думаю, що у нас цей проект розвивається, Майдан ТБ. Ми будемо виходити на інші майданчики, де більша аудиторія буде. І я думаю, що він також прислужиться для об'єднання. Об'єднання і формування в суспільстві, яке почало вже формуватися. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.